Друзі, ми якраз у лісі і йдемо до давньої стоянки людей бетонного віку, щоб вам показати її, як вона зараз збереглася, і подивимося, як ведуть себе будівельні матеріали з часом. Зараз ми перейдемо річку і якраз опинимось біля неї. Знайшли. Залізобетонний об'єкт серед лісу. Зараз заходимо. Подивимося, бачимо, що цегла веде себе не дуже надійно, під впливом часу вивітрювання різного роду відбувається і руйнується. Подивимося, як веде себе залізобетон. Заходимо всередину і бачимо об'єкт арочного типу. Залізобетон надійно тримається, незважаючи на те, що штукатурка обсипається і видно залізну решітку в залізобетоні. Тут кімнати, напевно, були. Тут також кімната. Тут така більша кімната. Це арочного типу всі бачимо. Ну, цегла руйнується, бачимо сміття з цегли. І також тут є вікно і невелика кімната. Так думаю, що це зал був ось тут. Давньої стоянки людей, зал такий був тут. Стоянка епохи бетону. Ось бачимо там вікна. Цегла замуровані вверху. Багато сміття, дерево майже не збереглось, все зігнило під впливом часу, а штукатурка опалена з підлогу повністю. І цегла, фрагменти цегли видно, які повсипалися. І вікно, яке просто отвір. Круглий на вулицю.